Привіт! Зараз на прикладі Mixi C200 покажемо, як ми розбираємо та вам радимо розбирати для технічного обслуговування храпового механізму. По-перше, потрібна гідростання. Вмикаємо, виставляємо 100 бар. Приблизно 100 бар. Вимикаємо. Знімаємо тиск, якщо потрібно, натискаючи на клапан. Під'єднуємо роз'єми швидкозйомні. Ми зняли кришку попередньо, тут все дуже просто. ПХ2 викрутка, 4 гвинти. Викручуємо дві заглушки, тримайте ключі. Там ключик на 5, оскільки я пам'ятаю. Ці заглушки можуть бути приклеєні. Що таке не підходить? На 5,5. Ага, 5,5. Це п'ятірка, да? Я не знаю. Четвірка. Прошу. Це у нас отвір для ремгайки, це для ручки, якщо потрібно, це заглушка. Квадрат вставлений повинен бути. Добре. Натискаю кнопку та тримаю. Дивимось на квадрат. Квадрат пішов, вставляємо цей отвір, у нас є ключ, відпускаємо кнопку. Вимикаємо станцію. Ми роз'єднали важіль храпового механізму та шток поршня. Виймаємо направляючу втулку, фіксуючу квадрат. Можна від'єднати рукава, якщо так буде вам зручніше. Ключик не виймаємо, шестикутний, поки що він там, можемо виймати, можемо не виймати. Я не виймаю, ти виймаєш. Так, виймаємо важіль храпового механізму в зборі з колесом. Отак у нас все виглядає всередині. Одразу оглядаємо шток поршня на наявність пошкоджень та вмиємо тут усе гасом. А розклади на складові частини. Там є відео, де ми його збираємо, там можна все це побачити, але щоб було зрозуміло. І стан, це ключ трошки попрацював. Колесо. Собачка, дві пружинки, напівкуля. Все. Все це миємо у гасі. Потім збираємо за інструкцією у іншому відео. Дякую.